хоч не пишно, та затишно. Сьогодні Кирило та Ільвіра живуть у Хмельницькому. Сюди вони приїхали 4 місяці тому, адже останнім часом у Донецьку їхнє існування перетворилося на суцільне жахіття. Чути не тільки сам звук, а сидиш там на стільці або на дивані, відчуваєш, як він трясеться. І скло у вікнах теж тремтить. Хмельницький обрали тому, що тут є знайомі. Кирило працевлаштувався майже одразу. Від грудня 2014 року він журналіст «Поділля-Центр». Мені подобається і моя робота, мій стиль роботи теж задовольняє керівництво. Ельвірі пощастило не одразу, але після кількох місяців пошуків дівчина нарешті знайшла роботу за спеціальністю. Мені довелося побігати майже 2,5 місяці, мене нікуди не брали. Ані касиром, ані продавцем чомусь кажуть, для вас роботи немає. Ну, зараз працюю по своїй професії, художником-гравером. З Донбасу тікали, прихопивши найнеобхідніше. Ельвіра сумує за залишеною у Донецьку собакою, а Кирило шкодує. За колекцію компакт-дисків, щоб музику можна було багато слухати, і за музичним інструментом, щоб можна було, хоча останній період я вже було не до цього. Кирило та Ельвіра, як ніхто, цінують прості речі – мир, тепло, затишок. Від держави донеччани отримують невелику, але регулярну поміч. Що там по документах положено, тобто то я, і те я отримую щомісяця – це 440 чи 480 гривень. Чому чимало жителів Донбасу раптом зненавиділи Україну, повірили у казки про жорстоких бандерівців та захопилися ідеєю руського мира? На це запитання Кирило відповідає, не замислюючись. Те, що їм давали, те вони і снідали, я в плані медійного продукту. І якщо б людям було настільки неприємно жити у державі під назвою Україна, що отак от неприємно зовсім, то вони б повстали в 91-му, 92-му, ну в кожному році. Донеччани вважають, конфлікт на сході країни розбурхали штучно. Ще навесні 2014 року у Донецьку почало з'являтися багато гастролерів з Росії. Навесні, коли все починалося, я зустрічав багато людей, які от на вулиці писали в інтернеті, що це там гастрольори з Ростова-на-Дону, що завозять. Вони питали, як пройти. Ну, тобто я бачив, що це не дончани. Це були не місцеві, і оці всі зборища на центральних площах Донецька, коли там дійсно було багато людей. Це більша частина, це не... Це не так же і багато. То. Ну, перше, так, да, не так же і багато. Не так же і багато, не Майдан там був. Да. І це були не місцеві. Чи хочуть повернутися на схід? Обоє переселенців сумніваються, що це буде можливо, адже Донбас, на їхню думку, і далі буде лихоманити. Там вже і морально буде важко жити після того, тому що там руський мир у людей в головах. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.